Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, на якому я розповідаю про свої пригоди з камерами великого формату плівковими. Але сьогодні, як ви зрозуміли, мабуть, з назви відео, ми поговоримо про маленькі камери 35 мм. Я розповім коротеньку історію і розповім камеру, яку я обрав для зйомок на плівку 35 мм. Я знімав на цифру. Плівка 35 мм, скажімо так, давалась мені дуже складно. Я пробував знімати на різні камери, і весь час щось мені було не так. Я не міг пояснити, що, але в цілому, я чомусь просто не знімав на цю плівку. Приблизно така сама історія в мене склалась, з середнім форматом. Я майже не знімав на середній формат, знімав вкрай рідко, хоча в мене були камери, я брав якісь камери, тестував, пробував досить різні, мамії, не мамії, такі мамії, сякі мамії, і не складалось в мене з форматом. З 35 міліметрами не складалось дуже довго. Якщо 4 на 5 я взяв в руки камеру і почав знімати і не хочу припиняти, то от 35 мм завжди мені було з цим важко. Важко, тому що я не роблю багато фотографій, я не фотограф, який знімає дуже багато. І, по-перше, сама ця довжина цієї плівки 36 кадрів здавалася вічністю. У мене на одних плівках могли бути фотографії з різницею в півроку. В цьому є свій шарм, але так от складалось. Але загалом мені не підходили камери. Я не міг визначитись, що не так, але щось було не так. І ось одного чудового дня мій товариш, дякуємо дуже велике, познайомив мене з камерою Rolei 35. І можна сказати, що життя моє поділилося на до і після, тому що на ролі 35 я якраз став знімати на 35 мм. Чому саме ця камера? Але факт остається фактом, що саме ця камера, вона з якихось незрозумілих причин стала для мене такими воротами в світ фотографії на вузький формат, і я її з тих пір, можна рахувати, не випускаю з рук, не в сенсі, що користуюсь кожен день, а в сенсі, що не міняю ні на яку іншу камеру і навряд чи це я зроблю. Отже, Rolei 35 такий. Коли ця камера з'явилась перша, вона була найменшою камерою 35 мм, створеною людством. Зараз, звісно, це не так, є менші камери, і в цілому, коли її створили, вона була найменшою, але після неї були камери, які ще менші, хоча б трішки, хоча б в якомусь розмірі. Але вона, ми можемо говорити про те, що вона одна з найменших, це абсолютно точно. І коли я вперше взяв її в руки, мене підкупило навіть не те, що вона компактна, а просто в цілому те, як вона відчувається в руках, всі ці ручечки, про які я зараз розповім, і цей складний об'єктив там і так далі, це все якось видавалося чимось суперкласним, суперзручним. В цій камері є свої недоліки, я про них також скажу, але спочатку розповім, чим вона мені насправді подобається. Звісно, це розмір там, і дизайн, в першу чергу, абсолютно точно. Її створив дизайнер Хайнц Васке, це був його проєкт, який він робив поза своєю роботою, про це можна почитати в інтернеті. Камер було випущено дуже багато, щось кілька мільйонів, якщо я не помиляюсь. І з цікавих таких деталей, це те, що на таку камеру знімала англійська королева Єлизавета, але в неї була модель, звісно, вони не випускали дуже багато моделей з там титаном, з позолотою. От не була з позолотою, і з якимось шкірою, і так далі, і так далі, і так далі. Вони і зараз їх можна навіть купити, звісно, не нові. Що такого створив Хайнц Васке цікавого? Перш за все, це, звісно, що камера маленька і в неї складний об'єктив, що робить її суперкомпактною, хоча об'єктив 40 мм. Тут слід трішки відійти в сторону і сказати про те, що це фокусна віддаль, якою я дуже довго нехтував. І зараз мені здається, що
ті об'єктиви, на які мені подобається знімати, вони починаються від 40 мм. Мені здається, що 40 мм – це найширококутніша віддаль фокус, на яку я би використовував. І тому, коли я взяв в руки саме цю камеру, от для мене все склалося. Зрозумів саме те, що мені подобається фокусна віддаль від 40 і далі. Об'єктив, відповідно, дуже компактний, бо він складається, і, знову ж таки, сама камера маленька. Що ще тут цікаво, це те, що коли ви дивитесь на камеру зверху, ви бачите всі налаштування, ви бачите витримку, діафрагму і, відповідно, де ваш фокус. Це дуже-дуже-дуже зручно, і якщо би тут працював експонометр, ви ще й бачите, чи відповідають експозиція, яка встановлена, ті, яка думає, камера встановлена, тому що тут є встроєний експонометр. Я ним не користуюсь. Сам об'єктив тут існує в двох, якщо я не помиляюсь, варіантах. Це з діафрагмою 2.8 і діафрагмою 3.5 є різні камери, і ведуть великі дебати в інтернеті, чи 2.8 краще, чи 2.8 гірше. В мене не було камери 3.5, але от в мене є камера 2.8, і клас, що тут є 2.8, тому що інколи ти фоткаєш якесь вечірнє місто, і ці 2.8 – це стоп-світла, вони вирішують для тебе, для якихось там задач. Звісно, що є такий нюанс, що в цій камері ви ніколи точно не наведете фокус в сенсі так, як в зеркальці або в дальномірці, тому що тут немає дальноміра, тут фокусування за шкалою. І, відповідно, там отримати розмитий заднік на портретах, це неможливо. Або зовсім, або майже. Що таке це шкальне фокусування, як це відбувається? Тут ви маєте знати, вміти читати шкалу на об'єктиві, на якій є відстань, на яку він сфокусований, і діафрагми. І відповідно ви можете подивитись, якщо от зараз мене він встановлений, фокус встановлений на 3 метри, і я буду користуватись, наприклад, діафрагмою там 11, то від 2 метрів до 6 метрів все буде в фокусі. Що таке від 2 метрів до 6 метрів? Це зазвичай, коли ми фотографуємо людей десь на такій відстані, вони від нас знаходяться. Умовно кажучи, будь-який там притомний сюжет, який можна вигадати, він буде десь на такій відстані. Або якщо це пейзаж, то ви просто ставите там на 6 метрів, то від 3 метрів до нескінченності все буде в різкості. Тобто, умовно кажучи, такий дуже лінивий варіант, коли все, що далі 3 метрів в різкості, просто виходите на вулицю, знімаєте. І, відповідно, мені це дуже підійшло, тому що це зручно, зрозуміло, дуже легко. І плюс не треба насправді наводити той самий фокус, тому що ви розумієте, що ви фотографуєте щось близько чи воно там далеко. Це супер-супер-супер зручно. І повертаючись до питання про діафрагму, я зазвичай заряджаю сюди плівку ISO 400, яку знімаю як або в 800, або 1600, або 400. Такі стандартні значення, стандартний підхід і так далі. І відповідно там майже завжди в мене діафрагма, якщо не 11, то 16, можливо 8. І я на інших налаштуваннях цю камеру майже не використовую. Зазвичай ці настройки – це от типова якась зйомка на вулиці в будь-яку погоду, в будь-яку пору року. Вона плюс-мінус вкладається в ці параметри. І ти просто тиснеш кнопку. Умовно кажучи, в тебе там дві віддалі. Це ось діапазон від 3 метрів, від 2 метрів до 6 і або від 3 до нескінченності. І все. Це один поворот на об'єктиві. І, відповідно, ти можеш знімати, просто натискаючи на кнопку. Це дуже-дуже зручно, дуже легко. І це той варіант, коли для мене все склалося. Тут просто неймовірний видошукач. Він велетенський, він яскравий. В телефоні я вставлю кадри, але він, звісно, показує набагато ясніший. І дуже добре видно, що ви знімаєте, як ви знімаєте. Є корекція паралаксу, якщо щось ближче і так далі. Але звісно, немає далекоміра. Ще є такий нюанс, це те, що коли ви дивитесь на екран попереду, він дзеркальний, і відповідно ви можете робити селфі з витягнутої руки, це десь прямо обличчя ваше буде вилізати.
І це дуже зручно, тому що ви бачите, що саме ви фотографуєте в це дзеркальце, яке тут або навмисно зроблене, або випадково, я думаю, що навмисно. Тому дуже зручно навіть зробити селфі можна. Якщо ми говоримо про решту, що тут такого цікавого, тут є башмак під спалах, але він знизу. І багатьох це лякає, тому що як це спалах знизу, ну, портрети зазвичай знімають так. На камери великого формату це більш очевидно. Тому, якщо ви повертаєте його так, все стає на свої місця. Плюс відстань, тобто 40 мм, якщо ви хочете сфоткати людину, яка хоча б в метрах двох від вас, а це відстань маленького спалаху, роботи маленького спалаху, то ви все одно будете тримати так, щоб влізло там більше людини. І тому це, типу, зручно. В мене тут є класний лічильник кадрів, але мій не працює чи працює через раз. Ну, я навіть не поспішаю це ремонтувати. Я ремонтував цю камеру, в ній щось не працювало, я це щось перемонтував, тепер все працює, ура, клас. І, ну, в цьому сенсі все супер, але їй трошки років, якщо вона 60-х років випуску, то можете уявити собі, скільки їй років. При цьому вся механіка, все працює просто супер чудово, і я навіть, мені вона настільки подобається, що я навіть хочу другу камеру, таку саму. Є ремінець дуже зручний, він дуже легко знімається і одягається. Якось тут треба натиснути, і він знімає. Так, я забувся, як він знімається. Ну, коротше, коротше кажучи, ремінець дуже зручний, і я би, ну, я без нього не ходжу. Я, умовно кажучи, так і ходжу. Камера, розміри камери, там супер вона маленька. Є під штатив місце. І, ну, все дуже супер просто, класно. Він досить тихий. Тут затвор в об'єктиві. Витримки перемикають. І діафрагма, ну, вона зовсім тихесенька. Діафрагма фіксується. Тут є такий спеціальний ричажок, який треба натиснути, аби повернути діафрагму. І, відповідно, якщо його не натиснути, вона, це колесо не крутиться. Тому дуже все просто. Ви встановлюєте діафрагму і витримку, фокусну віддаль, і знімаєте. Затвор. Ну, заради інтернету мені доведеться це зробити. Це стандартний звук, який я чую щоразу. Дуже приємна механіка, і це багато чого вирішує в якихось відчуттях від зйомки. Тому, якби, мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається оця механічна така штука, і те, як він зроблений, те, що він з металу, і, ну, просто все в цій камері зійшлося, і розмір, те, як її треба тримати, те, який тут прекрасний видошукач, це просто супер. Я зазвичай на цю камеру знімаю все підряд. Я беру її в подорожі, коли були подорожі. Я знімав перші місяці війни на неї, тому що я не знімав на великий формат, а цю камеру я носив з собою постійно і щось там на неї знімав, що мені здавалося важливим. Я знімаю переважно свою родину на неї, тобто це мій там сімейний фотоапарат і так далі. І так, мабуть, в мене є цифри, телефон там і так далі, і, мабуть, мені не необхідно знімати все на плівку і так далі, і так далі, і так далі. Але мені подобається багато речей, в тому числі, наприклад, ця капсула часу, що я зняв плівку, проявив її через півроку, і я згадую якісь моменти, які, можливо, вже і забув, що вони були. Це така досить незвична цікава історія, плюс я інакше дивлюсь на фотографії, які я створюю в такий спосіб. Вони не виглядають вже такими там суперкласними, і ти більш прискіпливо їх редагуєш, можливо, а можливо і ні. Тому в цьому сенсі от 35 мм мені підходить. Так, я знімаю одну плівку дуже довго, вона зазвичай, я не знаю, можливо, місяць в камері знаходиться, не те, щоб менше дуже. Що я би міг сказати
не класного. Ну, кілька речей. По-перше, це те, що для свого розміру ця камера важка. Вона маленька, про це мало хто говорить з оглядачів, але вона важить як, можливо, два телефони. Тобто вона, ви не покладете її в кишеню нічого. Якщо ви покладете її в кишеню пальто, то та сторона пальто, куди ви її поклали, вона суттєво буде поважче. Я не хочу сказати, що прямо караул як, але ну, от суттєво. Тобто це незручно. Ви будете її відчувати, що вона в вас там лежить. І, наприклад, якщо вам це важливо, то, мабуть, вам треба Olympus Mute, там, щось типу такого. Вона на свій розмір надто важка. Вона важча, ніж здається, я би так сказав. А другий нюанс – це те, що тут багато всього з неї стирчить. Оцей башмак, оця штука, яку ви перематуєте, сам об'єктив, він тут про така як якась перфорація, тут перфорація. І відповідно, якщо ви просто спробуєте носити її в якійсь кишені, десь в одязі, це буде все зачіплятись, це супер незручно. Якщо там раптом щось ви покладете поряд з нею, вона буде його царапати. Тобто це камера, яку треба носити в чохлі, він в мене тут оригінальний. Я приблизно роблю отак, зазвичай. Я його навіть не защібаю, тому що, щоб його защібати, треба знімати ремінець. Він легко знімається. Якщо я згадаю точно як, то треба натиснути такі штучки. І він легко знімається, і він дуже легко одягається. І логіка в тому, що ви маєте його зняти, покласти фотоапарат, тоді одягнути, бо отвір тут. Це має бути ось так. Ви маєте зняти ремінець, покласти фотоапарат цією стороною, защібнути це все. А тоді можна одягнути знову цей ремінець, щоб його носити отак складеним. І начебто в цьому немає якоїсь проблеми. Ну, не найкраще, скажімо так, рішення. Я ношу його не защібаючи чохол. І, в принципі, логіка в тому, що це фотоапарат, який ви будете носити в сумці. Це фотоапарат, який, ну, який треба кудись покласти. Якщо ви йдете на якийсь вечірку, я не знаю, там, у вас зайнята рука. У вас зайнята рука одразу, і, типу, от покласти його нема куди. Вам потрібен якийсь сумка. Це його мінус, який, мабуть, він навіть і суттєвий. Але я завжди його беру навіть попри це. І друге, якщо у вас буде спалах, то це ще спалах. А спалах під цю камеру більший за камеру оригінальний. Він в мене є, але ну, він велетенський. Оце два таких її суттєвих недоліка, я би сказав. Тому що, якби вона їх не мала, ну, вона була б іншою камерою. Але з іншого боку, за те відчуття, яке я отримую під час зйомки, під час користування, я готовий на ці недоліки. І, ну, прям супер. Якщо казати про об'єктив, він дуже різкий. Для своїх розмірів там і так далі він взагалі класний. Він працює із кольоровою плівкою із чорно-білою, на відміну від багатьох, до речі, камер вінтажних, які, можливо, не мають такої якоїсь класної оптики під колір. У цього все супер, контраст класний. Якщо світло потрапляє в об'єктив, а з камерою, в якою ви дивитесь не крізь об'єктив, а крізь оцю віконечко, крізь видошукач, ви ж не бачите, коли потрапляє сонце в об'єктив пряме. Він досить непогано його тримає, тобто фотки все одно контрастні. Не те, щоб як у сучасної оптики, але падіння такого контрасту, як буває на великому форматі, тут немає. Тому досить це якісно, але ну, це 35 мм. Це, в принципі, таке моє бажання користуватися цією камерою для цих задач. Я міг би цього не робити. Я міг би не знімати на плівку 35 мм. Мені просто подобається саме ця камера, і тому я саме на неї знімаю на плівку. Я би не сказав, що вона робить щось таке, що без неї я би не зміг робити. Але з нею це веселіше. Такий в мене, можливо, огляд. Тобто, якщо ви обираєте для себе якусь камеру,
для якихось зйомок, чи для розваги, чи для ще чогось. От мені здається, що важливо помацати її руками. І оце відчуття, що типу, о, це вона. Я хочу цією річчю користуватися щодня. У мене таке відчуття сталося з цією камерою, і я дійсно маю таке от бажання, що якщо я виходжу з дому, вона зазвичай в мене лежить при виході, десь поряд з ключами, і відповідно я її просто кладу там в сумку, беру з собою. Майже завжди, якщо не завжди. Були часи, коли не було війни, я носив її щодня. Зараз, коли є війна, я щодня з собою камеру не ношу, тому що люди не завжди реагують спокійно на камери зараз. Але в цілому мені подобається користуватися нею щодня. Так само, як і камерою великого формату, так само і цією. І це такий мої двері в світ плівки 35 мм. Я дуже радий, що я її знайшов. У мене є ще від ролі 110-та камера, але можливо, я про це розповім іншим разом. Такий у мене коротенький невеличкий огляд. Сподіваюсь, він був корисним. До нових зустрічей. Пока!